Біфрен. Спокій за ясної голови. 6 ранку в Україні. У марафоні «Єдині новини» для вас працюють команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сенек. Доброго вам ранку. Три ворожі гвинтокрили К-52 приземлили наші захисники впродовж минулої доби. Один з них українські військові збили надвечір в Береславському районі Херсонщини. У командуванні повітряних сил повідомляють, ймовірно, цей вертоліт був з двигунами українського виробництва. Окрім того, на південних рубежах наші воїни знищили три склади з боєприпасами окупантів. Нікополь на Дніпропетровщині чи не щодня потерпає від потужних ворожих обстрілів. Фашисти накривають місто з різних видів озброєння. За 8 місяців війни зруйновані тисячі будинків та десятки шкіл та медустанов. Більшість людей змушена була виїхати, ті, хто залишився, готуються до важкої зими. Більше знає про ситуацію Христина Венгельоскайте. Ось під таким дощем з ворожих снарядів чи не щоночі восьмий місяць поспіль опиняються мирні жителі Нікополя. Місто, яке через Каховське водосховище всього за кілька кілометрів від тимчасово окупованих росіянами населених пунктів Запорізької області. І хоч періодичність обстрілів нині зменшилась, масштаби руйнувань, як і в найгарячіші періоди. Окупанти безжально гатять по цивільних. Останні, мабуть, два тижні кількість обстрілів зменшилась. Я це пов'язую з тим, що, скажімо, наші збройні сили, наші сили оборони добре виконують свою роботу і можуть давати відсіч ворогу і, скажімо, превентивно працювати по вогневим засобам противника. Остання ворожа атака ледь не забрала життя шістьох людей. У стані різної тяжкості постраждали, госпіталізували до лікарні. У медзакладі досі четверо поранених, один вкрай важкий. Кілька днів тому окупанти цинічно накрили місто ураганами. Просто ужас. П'ятий этаж, так же само люди не были. Девочка с 13-й квартиры, которая на пятом этаже, она спускалась вниз в этот момент. Ну вот это вот все, что... А так здесь было все везде, без людей было. Промисловий Нікополь день у день перетворюється на місто-привид. За 8 місяців повномасштабного російського вторгнення 80 тисяч місцевих уже виїхали. А ті 40 тисяч, що залишилися, змушені щоночі кидати свої оселі та ночувати в більш безпечних місцях, подалі від берегової лінії. Дуже складно. Постійно в напрузі знаходишся, постійно прислухаєшся до цього, десь машина проїхала, десь щось, десь... Дуже-дуже важко. Гатять росіяни не лише по Нікополю, а й по всьому району. Під ворожим вогнем, зокрема, Марганецька та Червоногригорівська громади. Від початку масованих ворожих обстрілів снаряди окупантів пошкодили майже пів тисячі багатоповерхівок, понад 1200 приватних будинків, 9 медустанов та майже три десятки навчальних закладів. Втім, навіть за таких критичних умов місто намагається жити повноцінно. В магазинах продукти є. На АЗС є пальне, в аптеках є ліки, є в місті той мінімальний комплект побутовий у вигляді води, природнього газу і електрики. Щоправда, декілька днів були відключення. Чи не після кожного обстрілу уламки снарядів зречешують газопроводи та лінії електропередач? Без світла тисячі абонентів комунальні служби працюють фактично цілодобово, допомагають ліквідовувати наслідки «руского міра» та відбудовувати понівечене. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, «Факти ICTV», «Єдині новини». Україна ламає так звану другу армію світу, і відтепер Росія буде тільки прохачкою. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні. Росія ніколи вже не буде суб'єктом, який може щось комусь диктувати. І світ це бачить, зазначив президент. Російський потенціал розтрачується зараз на це божевільно. На війну проти нашої держави і усього вільного світу. Був газовий вплив – немає. Був військовий вплив – випарується. Була політична вага – тепер ізоляція, що постійно збільшується. Були ідеологічні амбіції – тепер тільки огида.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг назвав абсурдом заяви Кремля про те, що Україна нібито готується застосувати брудну бомбу на власній території, за звільнення якої так наполегливо бореться. Він нагадав, що така риторика є частиною моделі поведінки Кремля. Росія вкотре шукає привід для ескалації. Генсек НАТО повідомив, що обговорив кремлівські брехливі заяви з очільником Пентагону Ллойдом Остіном та міністром оборони Британії Беном Волесом. І запевнив, що Альянс посилить допомогу Україні, аби вона виграла цю війну. Сполучені Штати на боці України і продовжать підтримку незалежно від результатів виборів до американського конгресу. Про це заявила спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. Вона прибула до Хорватії, щоб узяти участь у парламентському саміті Міжнародної Кримської платформи. Спікерка Палати представників наголосила, що обидві партії американського конгресу єдині у своїй підтримці України. Тож допомога триватиме, навіть якщо на майбутніх виборах переможуть республіканці, а не демократи. Україну підтримують представники обох партій, як у Палаті представників, так і в Сенаті. І починається ця підтримка у Білому домі з нашого президента. Він працює заради цього з нашими друзями, союзниками, партнерами. І всі вони єдині у своїй позиції щодо України. До речі, спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів бере активну участь у засіданні першого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи, що проходить в столиці Хорватії – Загребі. У рамках цього унікального заходу віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк уже провела низку важливих зустрічей. Зокрема, з віце-прем'єром, міністром ветеранів Хорватії Томо Медведом домовилася про лікування та реабілітацію в Хорватії поранених наших захисників та захисниць. Від початку вторгнення ця держава виділила на потреби України більше як 40 мільйонів доларів і прихистила в себе понад 22 тисячі українців. Хорватські медики готові надавати допомогу у лікуванні важкопоранених українських воїнах у своїх сучасних реабілітаційних центрах. Також Олена Кондратюк провела зустрічі з високопосадовцями Фінляндії та Ісландії. А ще мала вступне слово про символічний фільм «Голос Криму» Наріман Джаляєл. І вкотре закликала світ максимально згуртуватися і допомогти Україні виграти війну проти путінської Росії. Путінський режим ми можемо подолати тільки разом. Разом з нашими партнерами, разом з нашими гарантерами, разом з нашими союзниками. Право на самовизначення всіх народів Російської Федерації – це буде тим стимулом, як на мене, який і розвалить цю Російську Федерацію. Тому що шовінізм, паннаціоналізм і так далі неприпустимий в сучасному світі. Трансляцію першого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи та виступи провідних законотворців світу дивіться у нашому ефірі о 10:30. Нині усі вони майже як один охоче розповідають про те, як їх надурили командири і про своє початкове небажання воювати з українцями. Щоправда, ці откровення окупантів лунають уже після потрапляння у полон. Репортаж Андрія Пощева. Цього молодого окупанта звати Костянтин. Його рідний дім майже за 10 тисяч кілометрів звідси, у Владивостоці. Бідкається. Їх надурили ще у березні, коли потай везли воювати в Україну. Коли ми приїхали мимо Воронежа, почали задавати питання, а чому нас обманули, нам нічого не сказали. В чому обманули? Нам сказали, що ми їдемо в Воронеж, а ми приїхали сюди. Перший шок, зізнається полонений контрактник, він пережив у Волновасі, коли побачив, на що перетворила мирне українське місто російська безглузда лють. Приїжджали в Волноваху, коли вона вже була розрушена, повергло многих просто в шок, що таке може бути. Просто ми їхали колоною, приїжджаємо просто по розрушеному місту, призраку. Хлопець присягається. Він, як і більшість його поплічників, через шалені втрати відмовився воювати та, каже, змусили стати у стрій. Під час одного з боїв зазнав поранення і опинився у полоні. Возле мене взривалась граната і около 40 осколочних. Руки, ноги в основному. Мілкі осколочні. Тобто, нічого серйозного. Могло бути гораздо хуже. Але це устало? Ні. Ну, того не стоило, і життя погибших, що з нашої сторони, що з сторони України, то теж того не стоїли. Це безсмислена війна.
Окупант розповідає, ще до потрапляння у полон кілька тижнів тому він зателефонував рідним і певнить, переконував їх уникати мобілізації у будь-який спосіб. Я боюсь, що друзі попадуть, або, ну, близькі родственники, або, не дай Бог, отець. Я позанімав і сказав, що якщо когось, ну, будуть намагатися сюди призвати, пусть косять. Я прямо так чітко сказав, тому що, ну, воно того не стоїть. Андрій Почті, Артем Дежанков, «Факти СІТІВІ», «Єдині новини». Два швейні підприємства під спільним дахом працюють для фронту в Мукачеві на Закарпатті. Одне місцеве, друге – релоковане. Перші шиє легкі і теплі спальні мішки для наших захисників. Друге – понад 60 видів різної військової амуніції, розповідає Світлана Ковбиця. Це такий спальник. В складеному виді має пакувальний мішок, лямки, щоб можна було носити на плечі, якщо треба, або якось інакше його підв'язувати. У такий спальник легко може поміститися людина не лише у верхньому одязі, а й у повному спорядженні. Навіть у бронежилеті і у розгрузці. Розумію, що це неудобно, але при нагоді чи при потребі це можливо зробити. Мішки зручні, хоча й важать 2 кілограми, зате дуже теплі. Наружний шар – це поліестер. Рейнар, тканина так називається, внутрішній шар, фліс. Ця частина зроблена спеціально так теж прошита, щоб можна було сюди залазити навіть у бутому, вона не буде мазати і рвати. Тканина має властивості відштовхувати воду. Цьому підприємству 28 років. Тут завжди шили жіночий одяг на експорт. Після початку повномасштабної війни виконали усі замовлення, нових уже не брали і перепрофілювалися. Нині тут є і професійні швачки, і волонтерки. Поки війна не закінчиться, я буду тут приходити шити. Я приходжу в свій вільний час, бо моя основна робота – тренер по фітнесу. Мукачівське підприємство прихистило під своїм дахом і релоковане зі столиці. Кияни шиють понад 60 найменувань різної військової амуніції. Зокрема, підсумки, аптечки, безкаркасні ноші. Кажуть, потреби у військових змінюються. На початку війни найбільше були потрібні плитоноски та розвантажувальні жилети. Тепер підсумки і тактичні чохли для планшетів. Такі планшети мало хто виготовляє, тому що у нас є і плівочка захисна. Тобто, якщо буде дощ, спокійно відкривається. Є в нас, що планшети йдуть з додатковою вставкою. Лекала усіх виробів виготовляють самі. Багато консультуються з військовими. Нещодавно почали шити ще й теплий одяг для захисників. Вносимо корективи по їхнім бажанням. Тобто довжина рукава, довжина виробу, обхвати, довжини по обхватах, так, щоб їм було зручно. Це київське підприємство приїхало на Закарпаття у перші дні повномасштабної війни. Перевезли обладнання і працівників, та згодом люди повернулися додому, тож довелося створювати новий колектив. Стараємося чим поскоріше виконати замовлення, тому що у нас кожен день може бути в замовленнях велика різниця. Сьогодні можуть замовити одне, завтра можуть замовити інше. Швачки кажуть, виготовляти одяг та амуніцію для військових – це почесно. Сподіваються, що війна закінчиться скоро, Україна переможе і вони знову шитимуть жіночі сукні та костюми. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти ICTV», «Єдині новини». Такі новини на цю мить. Наступний випуск о 7:00. А зараз вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського. Міцний народе нашої незламної країни. Сьогодні рівно 8 місяців повномасштабної війни. Що досягнуто за цей час? Ми відстояли незалежність нашої держави. І Росії це вже не змінити. Крок за кроком звільняємо українську землю. Зараз звучать Донбас, Харківщина, Херсонщина, але звучатимуть і Запорізька область, і Крим. Прийде час, і вся Україна буде вільною. Україна ламає так звану другу армію світу. І відтепер Росія буде тільки прохачкою. Щось там випрошує в Ірані, щось намагається вичавити із західних держав, придумуючи різні нісенітниці про Україну, залякуючи, обманюючи. Ніколи більше Росія не буде суб'єктом, який може щось комусь диктувати. Немає більше у неї потенціалу, щоб диктувати. Світ це бачить. Російський потенціал розтрачується зараз на це божевільно. На війну проти нашої держави і усього вільного світу. Був газовий вплив – немає. Був військовий вплив – випарується. Була
політична вага тепер ізоляції, що постійно збільшується. Були ідеологічні амбіції, тепер тільки огида. І це дуже важлива зміна конфігурації у нашій частині Євразії. Чим більше свого потенціалу Росія втратить зараз, тим більше реальної свободи отримують всі народи і поруч з Росією, і у її межах. Україна в першу чергу. 24 лютого в Кремлі про це і подумати не могли, хоча варто було. Але зараз, 24 жовтня, немає вже такого російського посадовця і пропагандиста, який не розумів би, куди все це для них рухається. Вони давно почали згадувати 1917 рік. Відчуття провалу в Росії все сильніше. Але усвідомлюючи все це, ми не маємо права розслаблятися. Нам ще треба пройти шлях до української перемоги. Це важкий шлях. Пройти цю зиму, яка буде найскладнішою в нашій історії, зробити необхідну частину роботи восени, взимку і навесні, щоб мати потрібні державі результати. Втримати максимальну змобілізованість наших партнерів заради боротьби за свободу і не дозволити нашому спільному ворогу розколоти глобальну продемократичну коаліцію. Цим ми і займаємось. Ми всі – українці, європейці, всі люди світу, які цінують свободу. Провів сьогодні чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Допомагаємо активним діям наших воїнів на передовій, забезпечуємо їх усім необхідним, посилюємо захист інфраструктурних об'єктів, налагоджуємо оборону проти ракетної і дронової загрози. Доповідали військові, розвідка, представники уряду окремо і дуже детально займаємось системою територіальної оборони. Звернувся сьогодні до народу Ізраїлю в рамках конференції з питань демократії, що організована виданням «Гаарец». Це дуже вагомі медіа, найстаріша газета Ізраїлю. Представив там український погляд на зближення між Росією та Іраном, на те, чому стало можливим це зближення, і які загрози це створює нашим народам. Закликав Ізраїль приєднатися до інших демократичних країн, які вже надають підтримку Україні. Готуємось до дуже важливих завтрашніх подій. Перше – це парламентський саміт Кримської платформи, десятки держав-партнерів, сотні політиків та громадських діячів. Це буде ще один наш крок в підготовці до деокупації Криму. Друга подія – це саміт в Німеччині, присвячений відбудові України. Робимо все, щоб отримати необхідні ресурси для відновлення нашої країни вже зараз, для розвитку соціальної та економічної сфери вже зараз. І я щиро дякую усім нашим партнерам, які підтримують Україну в цій роботі. І ще одне, сьогодні у світі відзначається День ООН. Саме цього дня, в 1945 році, набрав чинності статут ООН. Він був написаний і ухвалений не як щось ритуальне. Це не пуста формальність, це один з базових документів, який має працювати для підтримання миру і міжнародного правопорядку. Має працювати і буде працювати, зокрема, і цього ми досягаємо нашою боротьбою проти незаконної і неспровокованої російської збройної агресії. Кожен і кожна, хто намагається повернути мир для України, бореться і за те, щоб мир і безпека були можливі для усіх інших народів на землі. І я хочу зараз окремо подякувати пану Антоніо Гутерешу, генеральному секретарю ООН, за нашу співпрацю, за те, що він дійсно на захисті статуту ООН та глобального миру. Ми вже досягли хороших результатів разом. Це і звільнення наших полонених, які утримуються в Росії. Це її експортна зернова ініціатива, яка дозволяє зняти гостроту продовольчої кризи у світі. Це її різнопланова співпраця в структурах ООН. Я дякую за сприяння в усьому цьому і вірю, що зможемо досягнути ще більшого. Дякую усім, хто воює і працює заради України. Вічна слава нашим воїнам, вічна слава нашому міцному народу, вічна вдячність нашим друзям. Слава Україні!